Несподівано з півночі орда дика впала на нашу країну, що весну чекала, стріляла ракетами, бомбами била, будинки, лікарні, дороги розбила. Розірване небо, ніким не прикрите, і земля стогнеться, кров'ю залита. Від болю мира постивіла мати, дитину вбили бандити прокляті. В країні йде війна, ви пишете музику. Виникає питання, чи може музика існувати поруч з війною? Музика – це взагалі це боротьба зі смертю, завжди була. Тому що музика, вона вічна. Тому ми допомагаємо нашим хлопцям підтримувати їх духовно. Морально, так. Я морально, так. Тому ми робимо все для того, щоб у нас була швидша перемога, щоб хлопці були сильніші духом, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо, ми все робимо для того, щоб їм було легше. Так, дякую вам. З днем народження вас. Дякую. Ми воюємо за те, щоб мистецтво процвітало. Ми воюємо за мир і за те, щоб процвітало наше українське мистецтво. Дякую. Можливо, ви хочете щось побажати імениннику? Никола Катаєв, ти наш шановний, дорогий друже імениннику. Трішки сумно, але і радісно, тому що ми зустрілися з друзями. Ми можемо заспівати гарних пісень в гарному закладі. Тому, Оля, співаємо, процвітаємо, перемагаємо, тому що наша країна в нас співуча. Вона надихає жити, творити і бути щасливими. Сьогодні день народження вашого друга, але ви співаєте пісні про війну. Як на вашу думку, це дуже вдала ідея чи ні? Адже день народження – це про життя, а війна – це про смерть. Ну, моя пісня, яку я заспівав другу, це про війну. Але це більше пісня про мир, ніж про війну. Я знаю, завтра буде перший крок. Прокинемось ми інші на зорі. Коли настане завтра, ми всі мріємо про завтрашній день, який буде, ну, мирним. Тобто і мій друг Коля також мріє про це. Тому мені тим більше, що він просив мене виконати цю пісню. Щось, може, хочете побажати імениннику? Ну, довгих років життя, але такого не просто життя, а життя на повну, як кажуть, катушку. Що ви хотіли би побажати нашій країні? Нашій країні, я думаю, що це мрія наших мільйонна українців, це є перемога і найскоріша перемога. І я вірю в нашу перемогу, вірю в нашу Україну, вірю в нашим ЗСУ, вірю в сили оборони і вірю кожному з вас. Можливо, ви хочете щось побажати імениннику? Бажаю йому, в першу чергу, здоров'я, перемоги, добра, миру і, звичайно, кохання і творчості. Мені дуже приємно, що у нього вийшла також дуже потужна пісня патріотична, яка називається «Вставай, Україна». Цю пісню він піднімає дух не тільки нашим Збройним силам, а піднімає дух кожному українцю, тому що там є правда, дуже потужна пісня, обов'язково всім рекомендую. І знов заспіла соловейко в калині, і радісний сміх наших діток долині. Наших діток долині. Наших діток долині. Наших діток в долині. Наших діток в долині.